Всім привіт, друзі! Це я, Нас. І сьогодні буде дуже швидке відео, лише повідомити, що відбувається. Отже, як вам відомо, почався шкільний рік, і в мене менше часу на відео та все інше, адже мені треба навчатися. Отже, трошечки міняється розклад. Відео будуть по вівторках та по суботах. Саме в ці два дні, вівторок та субота. Десь приблизно о 20-й годині. І, можливо, я буду міняти трошечки цей розклад. Якщо я буду міняти, тоді зміни всі будуть в описі. Отже, якщо будуть зміни, тоді все це читайте в описі. Ну, і я думаю, все. Па-па, з вами я, Наском Геймс.